Вистеження ухилянтів. Україною прокотилися рейди службовців територіальних центрів комплектування по спортзалах, спа-зонах, інших громадських місцях. Посилення мобілізації? Чи законні такі методи вручення повісток? Що кажуть у самих ТЦК та як відповідатимуть ухилянти перед законом? Про це далі. Штурм ухилянтів або полювання на чоловіків. Викрадення у військкомат. Та нові мобілізаційні скандали. Законність чи безчинство? Я тобі казав, чмир, чи чмо, як тебе там? Не прийдеш у військкомат, загрузимо тебе. Саме так з погрозами виписували напередодні повістку священникові у Стрийському районі Львівщини. Якщо ти не приїдеш, ми приїжджаємо з хлопцями і грузимо тебе, як товар. Це не угроза, це військова зобов'язаність. Не хочеш ти, я свого сина заберу. Я заберу, як хочеш. У Львівському ТЦК та СП прокоментували інцидент. Дії їхніх працівників були правомірними. Але священнику погрожував не їхній працівник, а цивільний у військовій формі. В чоловіка, як з'ясувалося, був особистий мотив. Ще один мобілізаційний кейс. Повідомлення з повісткою. Ще не порушив, а вже винний. Як розповідає адвокат Роман Сімутін, до нього за юридичною допомогою звернувся чоловік, якому 5 грудня представники ТЦК вручили повістку, зобов'язуючи з'явитися наступного дня. А до повістки – повідомлення про розгляд адміністративної справи. Фактично, якщо ти 6 числа не прибув, то відносно тебе вже гарантовано складуть постанову і визнають тебе винним. І де-факто оскаржить потім цю постанову буде дуже-дуже-дуже складно. Суді, тому що ніби підпис стоїть, да, вони можуть підтвердити, що є підпис. Тобто вже наперед вони ймовірно визначили, що він порушник, і ми тебе притягнемо за статтею. Юрист додає, процедура притягнення чоловіка до адмінвідповідальності була порушена. За останні тижні скандали з добровільно-примусовим призовом прокотилися всією Україною. Де тільки не проводили облави представники ТЦК – у спортклубах, санаторіях, маршрутках. У нас зараз є військовий стан. І взагалі законодавчо не передбачено місць, де можна, де не можна вручати повістки. Тобто повістки можуть вручатися будь-де – на вулиці, в магазині, в спортзалі. Головне, щоб була дотримана відповідна процедура вручення цієї повістки. Один з найгучніших рейдів відбувся в оздоровниці на Закарпатті. Як зазначила адміністрація комплексу, десятки озброєних осіб увірвалися на територію центру. Під дулами автоматів вигнали людей на вулицю, а двох співробітників силоміць запакували в авто і відвезли у невідомому напрямку, без вручення повісток чи пред'явлення відповідних документів. Якщо вони зайшли і когось затримали без працівників поліції, якщо ця людина не перебувала у розшуку, там вона не ховалися від військкомату, звичайно, ніхто нікого не міг затримати. Максимум, що вони могли зробити, це перевірити документи. Відповідно, якщо в людини не було військово-облікових документів, виписати йому повістку. Працівники оздоровниці пройшли ВЛК, були визнані придатними до служби, однак написали заяву та відмовились від призову. Як наслідок, службовці ТЦК скерували щодо цих осіб відомості у правоохоронні органи за ухилення від проходження військової служби. А самих чоловіків відпустили. Представники комплексу у свою чергу написали заяву до поліції щодо неправомірності дій службовців ТЦК. То яким має бути алгоритм вручення повістки? Алгоритм, він прописаний чітко в постанові 1487 від 30 грудня 2022 року. Перше, це вказується прізвище, ім'я, по батькові повністю, без помилок. Друге, вказується розпорядження, на підставі якого викликається безпосередньо та особа, яка там зазначена в цій повістці. І третє, вона підписується начальником ТЦК безпосередньо. Не факсиміле, а його обов'язково підпис вручну, печатка. А ще повістку має вручати уповноважена особа. Начальник ТЦК в цьому ж розпорядженні другим пунктом повинен зазначити, що уповноважую там таку-то, такого-то працівника на вручення повістки. Все. Для того, щоб не було випадків порушення працівниками ТЦК, військовими, поліцейськими, правил вручення повісток, люди мають знати свої права. Коли людина свої права знає, вона захищена.
За ухилення від призову на військову службу під час мобілізації передбачена кримінальна відповідальність з терміном позбавлення волі від 3 до 5 років. Ірина Марків, Богдан Савруцький, подробиці телеканал Інтер. Єдині новини.